В Україну знову приїхала місія МВФ. Дискусії точитимуться навколо дефіциту державного бюджету, інфляції та податків. МВФ виступає проти податкових канікул для малого бізнесу та вимагає зменшення збору на прибуток. Основна вимога кредиторів – збалансований кошторис країни. Проте, як цього досягти, схоже, в уряді поки що не знають. Вносяться зміни до законодавства. Я не знаю, яким чином буде формуватися бюджет за новим бюджетним кодексом чи старим. Якщо за новим, це одне. Інше – податковий кодекс. Якщо вносимо зміни до податкового кодексу, то з 1 січня він буде вступати в дію. Якщо кошторис 2011 розрахують з урахуванням положень нового документа, то надходжень до скарбниці буде менше. Нагадаємо, у ньому пропонують запровадити податкові канікули для малого бізнесу, зменшити ставки ПДВ, а це значні статті наповнення бюджету. В налоговому кодексі планується уменьшення налога на прибыль значительно. Если останется та формула, которая прописана на сегодняшний день, то это на 6%, это одно. Если уменьшение будет, допустим, на 2%, это другое. Якщо бюджет 2011 розрахують на старих засадах, то надходження до скарбниці збільшаться на 5%, прогнозують економісти. Що відомо напевно, то це те, що дефіцит кошторису не може перевищити 3-4% від ВВП країни. Такі вимоги МВФ, до яких доведеться дослухатися.